Суд розпочався о 17:45. Суддя Лілія Делікатна зачитала підозрюваному Валентину Шаповалу його права. Знати підстави затримання, відмовитись давати пояснення, показання з приводу підозри або обвинувачень, давати пояснення щодо будь-яких обставин затримання та тримання під вартою, досліджувати речі від докази, документи, показання, на які посилається прокурор, надавати речі, документи, показання інших осіб на спростування доводів прокурора, заявляти клопотання про виклики допит свідків, показання яких мають значення для вирішення питання щодо застосування відносно вас запобіжного заходу. Зрозуміло ваші права. Прокурор Святослав Бенев'ят подав клопотання про обрання міри запобіжного заходу 60 діб тримання під вартою без застави. Вважаю, що підозрюваний Шаповал може проходити органи досудового розслідування, оскільки це підтверджується тим, що підозрюваний Шаповал підозрюється у вчиненні особливо тяжкого злочину проти життя і здоров'я особи, з яким передбачено покарання у вигляді позбавлення волі до 15 років. Також до ризиків я вважаю, що слід віднести, що про те, що підозрюваний Шаповал, отримавши, перебуваючи на волі, може вчинити всі необхідні дії з метою залякування свідків у кримінальному провадженні, оскільки вони є його сусідами, а також близькими родичами, що призведе до зміни їхніх показів або взагалі віддачі в подальшому показів. Захисник Іван Кондрацький заперечив і просив для підозрюваного цілодобового тримання під домашнім арештом з використанням електронного засобу контролю. Застосувати запобіжний захід, цілодобовий домашній арешт по місцю реєстрації та проживання останнього. Підозрюваний Валентин Шаповал підтримав адвоката. В даному судовому засіданні висловили свою думку прокурор, слідчий і ваш захисник, адвокат. Ви кого підтримуєте? Адвоката. Думку свого адвоката. Світлана Лазорик, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.